полтавці Павло Нагорний та Євгеній Марченко – автори ролика. Уже полтора года мы могли бы скользить по трубам и перилам и отрабатывать новые трюки в нашем скейт-парке. Но пока только городская власть ускользает от своих обязанностей. Мы также победили с проектом скейт-парк возле кинотеатра «Алмаз», но его здесь по-прежнему нет. Скейт-парк та баскетбольний майданчик – ті проєкти, які ніяк не реалізує міська влада. Тож у депутатській кімнаті зібралася робоча група, щоб врегулювати дані питання. Голова комісії обіцяє, що вже цьогоріч реалізують скейт-парк. А от щодо проєкту «Арена», що на Леваді, то там варто вносити ще корективи, адже не вистачає коштів. На питання, чому ж проєкти так довго знаходилися в стадії реалізації, голова робочої групи відповідає, що це з технічних причин. Не відповідає яких-то сум, яких автори попросили на реалізацію, і тих, яких виділили. Ну, ми це все вирішуємо, ми все зробимо без проблем. Наприклад, скейт-парк вже утвердили суму, там не відповідає всього лише 50 тисяч гривень на покриття асфальтове. Ну, тобто два варіанти. Либо додаємо суму якусь, либо ж для того, щоб швидше його зробити, ми беремо з якогось предмета на цій скейт-парку і робимо дорожне покриття. Сам же автор проєкту Євгеній Марченко розповідає, на реалізацію чекають майже півтора роки. Хлопець хоче, щоб проєкт реалізували, але якісно. Оскільки не вистачає коштів, є варіант зменшити кількість елементів. Ми маємо таку ситуацію, що можуть побудувати саму площадку, тобто покриття асфальтне і огорожу, і половину фігур. Якби, чесно кажучи, хочеться вже йти до кінця, щоб цей проєкт реалізували в повному обсязі, а не просто поставили площадку, заасфальтували і поставили якісь там дві періли, там чи квотерпайп і все. Ну, тобто хочеться, щоб його реалізували в повному обсязі, але на даний момент коштів не вистачає. Як триватиме реалізація, ми будемо слідкувати й надалі. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».